Координаторка марафону прав людини Наталія Аляб'єва розповіла десятикласникам 71-ї гімназії про основні міжнародні документи, які гарантують права людини, а також історії громадян різних країн світу, для захисту яких міжнародні організації об'єднали свої зусилля. Серед них український журналіст Владислав Єсипенко, якого утримують за ґратами в окупованому Криму. Ці кейси обирає Amnesty International, організація, яка є в дуже багатьох країнах світу. І тому ці кейси обрані для того, щоб ми проадвокатували і допомогли цим людям, хто знаходиться у містах позбавлення волі, щоб щось змінилося на краще, їх звільнили, а ті, до кого є напади та утиски, щоб вони теж цього не відчували на себе. Учням запропонували написати листи солідарності до цьогорічних героїв марафону прав людини. Олександра Книж звернулась англійською мовою до тайської дівчини Рунг, заарештованої торік під час антиурядових протестів у Таїланді. Мене ця історія дійсно шокувала. Я їй побажала, щоб вона трималась добре. І я дійсно їй пишаюся. Усі ми люди, усі ми маємо певні права на родину, освіту, медицину, на життя. І це ніяким чином не залежить від нашої статі, віросповідання чи нації. Тож, будьмо свідомі. Ти можеш звернутися до Об'єднаних Націй, які борються за твої права, які будуть відстоювати твою думку. Ти можеш звернутися до навколишніх, оточуючих тебе людей, які зможуть тебе підтримати. Ти зможеш звернутися до суду. В суді теж це розбирають. І я вважаю, якщо ти будеш діяти, ти зможеш досягти того, щоб твої права поважали, і ти жив у злагоді з іншими людьми. Нагадаємо, з 6 по 12 грудня в Україні триває тиждень права, присвячений Дню прав людини, що відзначається 10 грудня. Одночасно відбувається марафон написання листів, започаткований міжнародною правозахисною організацією Amnesty International. Жителі понад 200 країн світу пишуть листи та підписують петиції на захист тих, чиї права були порушені. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.